території педучилища. Воно ж рядом, ми буквально пройдемо до педучилища. Завтра тоді у нас буде можливість глянути буквально так, на хоча б здорово, педучилище. Виїзне засідання постійної комісії Полтавської обласної ради з питань освіти, науки і культури, яке відбувається на базі Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. В роботі комісії беруть участь перший заступник голови Полтавської обласної ради Холод Євгеній Миколайович, заступник голови обласної ради Ханко Анатолій Миколайович, депутати, які перебувають в складі постійної комісії Полтавської обласної ради з питань освіти, науки і культури, а також депутати інших комісій. Це Алексюк Олександр Леонідович, депутат Полтавської обласної ради, Первак Микола Михайлович, депутат Полтавської обласної ради, і Сазонов Олег Юрійович, депутат обласної ради. Ми сформували комісію таким чином, що виїхало засідання комісії в повному складі профільної комісії, присутні депутати інші з інших комісій, депутати обласної ради, а також присутні члени робочої групи, яка створена відповідно розпорядженням голови Полтавської обласної ради про перевірку діяльності першого курсу. Значить, тут проходять у нас кожен день самостійна підготовка. Діти готуються до заняття, також проходять заняття з захисту вітчизни. Класи. Клас обладнали за 3,5 роки, що я тут. Телевізором поставили комп'ютери для навчання дітей. Поміняли плакати, обновили, повісили штори тут. Ну, відремонтували меблі. Значить, ззаді знаходяться, позаду знаходяться тумбочки, кожна під особистого ліцеїста, де він зберігає свої особисті книжки, зошити. Ну, все зробили. Скільки годин кожної сесії. Ми із головної трибуни області, скажімо так, чуємо інформацію про те, що в Кременчуцькому військовому ліцеї, чи в ліцеї з військовою, посиленою військово-фізичною підготовкою, відбуваються якісь незрозумілі речі. І ми вирішили вже сьогодні, скажімо так, поставити крапку в цьому питанні, провівши тут виїзне засідання, тому що від різних, і від представників громадськості, і від депутатів обласної ради ми чуємо про те, що в Кременчуцькому військовому ліцеї є якісь незрозумілі питання, тому ми повинні з вами сьогодні максимально ефективно попрацювати для того, щоб з'ясувати достовірність або навпаки спростувати ті речі, про які ми чули, про які ми нам говорять і так далі. У мене є пропозиція, яким чином? Телевізор. Ці комп'ютери, які він знаходяться за вами, що він каже, що обладнали. Це комп'ютери старі, теж до Валерія Віталійовича, вони були там в підвалі сховані, це він просто повиставляв їх сюди. Ну, нічого, о, поміняні, так. Да. Наглядна етація поміняна. Це єдине, що тут зроблено. А скажіть, комп'ютери це звичайно, я міцняв. Значить, так, комп'ютери були? Комп'ютери ж не підключені. Вони не про то там і не ліцензірований Windows, все остальне. Він тут вони не повинні тут стояти за ні, підключено. Ні, все підключено. Є Wi-Fi. Зараз я позову. Значить, стоїть блок, все. Ну, клас. Це для вас. Хорошо, казати вам, що тут все ж. Зараз подивимося. Може він в ремонт включати. Значить, все підключається, все працює. Значить, Wi-Fi. Є це. Зараз я скажу включити. Не один цей комп'ютер, це не заслуговує. Значить, в класі на момент мого приходу не стояли ці комп'ютери, зараз не ставили. Чи там якісь спеціальні коди доступу, чи як вони? Вихователь з ними знаходяться, діти включають. Та, там на кожному комп'ютері є, хто на цьому комп'ютері працює, табличка в ній. Ну гарно стоять, нічого сказати. Що? Гарно стоять. Ісі далі. Ні, це не робити. Факт, що це не заслуговує літач. Є це не робити. Це дискусія, давайте пішли. Давайте пішли, ми запишемо. Тому що тут нету Windows, а ліцензірований, тому їм запрещати просто устанавливати, щоб головне діло не зробити. Скільки?
спеціальної підготовки ліцеїстів другого курсу. Значить, також тут в цьому класі знаходиться 12 комп'ютерів, значить, столи, шкафчики для зберігання майна ліцеїстів, зошитів. Тут же був інтерактивний комплекс, телевізор. Тут проходять також збори, підведення підсумків, заняття по захисту вітчизни, самопідготовка і інші заходи. У мене є пропозиція. Давайте три чоловіка, хто хоче, можливо, самостійно, хто своєю ініціативою, щоб не гаяти час, підемо з цим. Вниз спустите. Значит, спальне приміщення другого курсу. Скільки б два яруса, тому що кількість дітей така, що один ярус скільки не получається. Кожна койка повинна бути обладнана як мінімум драбиною, точно. Ну, да. так не можуть діти знаходитися. Ризики травматизму високі, заскакувати на тракеліш. Це діти. Ну, драбинки тут не ставлять. Нікуди діти спокійно, спокійно підготовка, спокійно. Бо що загалом залізне воно. Це ультрафіолет. Обрабатывается спальня. Давайте без дебатів. Дебати, товариство, дебати будуть потім. Що значить виходити зробимо? Виводи зробимо. Так, значить, тихенько сходіть. Виводи зробимо. Ми зробимо, але ми не будемо тихенько ходити. Ні, ну подождите, чого ви тут приїхали? А чого ви тут приїхали? Знайомтесь, підполковник Палагута, це під його керівництвом чутки взірвалася граната. Дитина в руках. І я полковник у відставці, так що давайте себе потишемо. Не треба бачити. Успокойтесь. Сюди, на второй этаж. Сюди, візьміть, будь ласка. Це борцовський. Нічого не помінялось. А, зробили тут теж. Чемпіон Європи. Олег Григорович, боротьба. Будь ласка, проходьте, дивіться, тренажерна зала. Десь поповнюємо тренажерами. Чи є інструктор, який займається з дітьми? От. Де? От майданчик для занять спортивним іграм. А у вас профільна освіта? Фізичне виховання. Ну, судячи по вагам, великі ваги, не знаю, чи це курсанти у вас, мабуть, не цікаві. Є, так, і були хлопці такі, що... Будь ласка, далі, щоб він на стадіон хочеться заняття, чи стадіон політехніки? На дальній стиль у нас є щіт. А, шукає, що потім заняття. Кинули, то потім він шукати. До вас, як до керівника, як цей тренажер називається? Лава універсальна, що? Ні, оце, саме оця приспособа. Приспособа для чого? Ні, як називається? Лава універсальна для щитки печати. Це називається пюпер, я допередаю. Просто що? Укомплектовано к приїзду. Понятно. Ні, я покупаю. Ні, скажіть, ось ви зручно спати. Ну що, діти пробують, ніколи навіть набивали толщу, тому що на м'яких не хотять. Ні, це питання далі. Коли ви зняті подушки, як на них спати? Ну взагалі ж, я як мати, і мене душа болить, що ви будете дивно на таку подушку поклали. Та ось матрас зможу. А матрас? Носки, смотрите. Боже, глянь, там матрас, це ж як дитині наперед. Там, що можна... Матраси купили в цьому році. От.
матрасом оцим. Чи год чи два. Матраси нові, оце такі матраси є, чого вони? Ну, зараз такі роблять. У вас централізоване опалення? Так. Мені б незвично було б на цьому спати, чесно кажучи. Якщо ви подивитесь, скільки вони витягнули кошти на це, які вони мають бути, вони мають бути пір'яні, подушки. По документам вони пір'яні, а вони тут синтепонові. Дешові, то ну, це вже після ще при мені було. Вони платили як за пір'яні, а привезли синтепоною. Це в 3-4 рази дешевше. Це ви можете все перевірити. Та ні, просто. Подушка странная. Да, да. У мене в армії було получше. Воно це було построєно. Ми зараз поставили, доробили двері протипожежні поставили. Зараз запросили одну з третіх фірм. Вони. А коли оце процес? Скільки він замовожений? З моменту я прийшов на посаду начальника поліції. Я вам так сказав. Значить, в 2012 году гроші останні були, і після 2012 года ще не розікали. Ви просили, в кого просили? Кого просили? Обласна рада? Так. І не давала обласна рада? На, я покажу вам далі, у нас ще є один об'єкт душовий. А є каштори, скільки вам треба сюди грошей? А є з департаменту. І що це тут планується? Ну, це планували, ми хотіли учебний корпус, щоб підняти тут, зробити класи, зробити тут класи, зробити. Ну, тут по санвимогам вони зараз дивляться, можливо це чи ні, тому що це проєкт, це що зроблено. Називається горищове приміщення. Ну, то його треба робити всі експертизи. Щоб... Основні слова – треба робити. Це самі основні слова. Так, а чому? Треба було робити. Гроші треба. Гроші не виділяють. Дивіться, в 12-му році, чи коли там виділили кошти? Не виділяв, все, закінчилось. Хорошо, за які кошти ці ремонти були зроблені? Ну, бюджетні кошти були. Щоб в 10-му році. В 10-му році дали? В 12-му, так, да, вони закінчилися. Так, да, оце все, до мене, це все до мене ще було. Все. Більше коштів не виділяли. Ви просили? Так, да, не тобто, якщо ми піднімемо документацію департаменту, і там не було бюджетних запросів від вас, значить... Там є, кожен рік ми просимо сюди, і на, я вам покажу ще на... Вже маючи Гальченка під рукою, ви не змогли пробити фінансування на ліцей? Ну, спонсори надо. Я виставився з вами не разу, когда ви... Ні, вот здесь пытались блокировать ворота, выезды и прочее, балабутите, все, мешаете работать, мешаете нормально командовать, воспитывать детей. Нет, я не дерибаю. Это ваша кімната, тут діти гладяться. Почему? Давайте не будемо заманати до відправки додому тут. Як... І що, буває таке, що повністю забіт ізолятор? Так, да, зимою бував, так. Да. А, простудний? Так. Да. 8 місць. Душинку в кабіні. Ну, запах немножко неуютний. Подоконник убитий. Окно поміняно, а подоконник не міняли. Ну, це іздержки. Пытались сэкономить явно. Калорифер не хватает батарей, по-видимому, поэтому калорифер стоит. Ну... Сейчас посмотрим, что здесь. А что здесь вообще? Ну, там теплопунка, но... Ну, дети сюда не ходят, я правильно понимаю? Нет, там сберегание мы наши. Вот тут тоже опасно. Прорегулировать подачу, когда дети уходят. А дети здесь бывают, да? Дети, конечно, вот вещи хранятся. Очень плохо. Открою.
Ну, со старшим. Коптерка – это когда все лежит. Это самый главный объект в любой воинской части. Да. А коптер – самый уважаемый человек. Хотя иногда называют и гадюшником. Да? Вечер дети играют, кто в баскетбол, кто в волейбол. Я вот типа натянул на сетки, забыл, чтобы удобно было. Не вылетает. У нас церковь при колишньому керівнику будована. Значить, прихожане ходять туди, ворота є. Як воно називається? Центральний вход. Значить, до нас діти, якщо ходять, машите мне, маши. Мы начали топтать. Потом начинается, что вон за канцелярия, вон кабинет есть. Начинается не раз, пару вот таких мешков посыпали. Я говорю, как они сделали, как оно сделали. Мы так агрессивно настроены, нет, я просто так разговариваю. Это не агрессия, это я так разговариваю. Это ж, вы же не знаете меня, потому вы говорите, что я агрессивный. Я абсолютно не агрессивный человек. Вот. Посыпали, два мешка вот этих вот посыпали предыдущие. Хорошо. Зараз пішла, наверное, до мене в кабінет розінимося. Там уже розбирати закладу. Зараз вже нічого не станеться. Людмила Васильівна. Так, я заходить туди не буду. Вас туди ніхто не пустить, я перша. Скажу, що? Я можу, ось, бачите, вже двері. Зараз я приносу ще. Не бойтесь, вас знімають. Так, готово тут. Так, чистий посуд, трудний посуд, це добре. Каски советские. Назад в такому же стані воно було. Так, оце я прошу хоч гроші, щоб виділили, хоча б на те, щоб вся комунікація можна було піднести. Це душеві кабіна. Дуже наблюдаю за этим, все говорю, нет. Вы что, в тепличных условиях так его и будете воспитывать? В данном случае, вы знаете, совершенно. Ну, в нормальных условиях. Ну, тут ничего удивительного, опять же, вытяжки не вижу. Нормальное складское помещение под пожарами. Классно. Все сгидно. Потом, как, я не знаю, как мне потом пользоваться. Да они уже, наверное... Ждем, не надо совали за цей рік. А воно не чиститься, воно не чиститься. Воно не чиститься, може для музею кому-то понадобиться. Так передайте. Так прийдіть і передайте. Так це ваша робота. Моя робота не передавати. Воно лежить, захотять діти. А яка ваша робота? Це його ще. Воно на балансі немає. Пошли. Ми вам з удовольствием зайдемо. Будь ласка. Перезамовуємо. Нам? Ні, ну ви все. Ну а то, передайте. Кого? Погоню. Да. Радянські армії. І так обнаружен склад погонів Совєтської армії. Которые были Полякову
Поляковым собраны. Собраны? Так точно. Но уже пора их кому-то дарить. Вам подарить. Не, 30 березня выступал президент у нас Герой Украины. Значит, он сказал, что сейчас на складах, оказывается, в Украине очень много пулеметов Максим. Их используют, делают дуройку, три пулемета одновременно. Я говорю, полива так что ли. Як велику вітчизняну війну це робили. Ну, де то робили на етих, він говорить, тись. Макс. Давайте ж все-таки, покажіть, як ви працюєте. Покажіть, шановні, що таке інтерактивне діло. Ми нам журналістам колись проводили таке. А, ну покажіть, як він діє. Значить, йому должен бути пароль. Значить, цього паролю, значить, ми просили у виробників, це Донецьк, да? В Київ, щоб віддільно пароль приписи. Пароля ні, покупайте програмне забезпечення разом з паролем. Як ви могли працювати? З моменту, як я в ліцей прийшов, віртуальний тір при мені не робив ні дня. Не працював, так? А скільки він денег подошов? Значить, зараз його ціна, значить, оцю дійсно 12 тисяч гривень не стоїть. Зараз його остаточна ціна 6 тисяч гривень. Ну, не працюваємо, бо тому хтось забув тут службу. Ну, тоді я не пам'ятаю, забув і за це. Не поставили, пароля нема. Тут, ну, програмне забезпечення треба... Скажіть, що причина? Нема 6 тисяч гривень. Я правильно зрозумів? Ну, ми стараємося технологічно. Тобто, якщо буде, то... Бистріше. Ні, знову таке. Ні, не 6 тисяч, де 10 було... Цей тир, наскільки мені відомо, коштував 25 тисяч доларів. Чи я пам'ятаю? 15, 70 тисяч гривень. Я шукаю. Ні. 2 тисячі доларів на то время. Так. І він не працює, бо треба 6 тисяч гривень, так? 10. Це 12 тисяч. У нас програмне забезпечення положено. Це є тир. А все остальное це... Тир розтирили. Доповідаю. Комісія, якщо цікаво. Значить, постачальник тиру нам пішов на зустріч. У 2007 році вони встановили цей тир. Значить, показую. Орієнтовна вартість комплекту на той період 60-70 тисяч гривень. Вартував цей тир. 14 позицій. Що в нього входить? Почекайте. От ви тепер скажіть, що в нього входить? Ні, що ви? Так ходіть в бухгалтерію, подивіться. Ні, почекайте. Покажіть інтерактивність. Значить, тир розтирили, правильно? Ні, так як поставили на облік, спитати, як його ставили. Так я у вас питаю, як ви його ставили? А я не ставив, я ставив Поляков. А ви здавали, ні? Ви я Поляков ставив. Я здавав. Ви здавали? А хто? Как кто? Кто-то, наверное, так вот у того кто-то, и спросите, где он его делал. Я пытаю у того кто-то, и спросите. Заберите, пожалуйста. Я пытаю у того, кто принял. На чьем вы приспособление? А нету единственного. Пан майор Поля, да, на наше питание, рік назад, при выборковой перевірці, продемонструйте интерактивный тир, продемонстрував нам компакт-диск за 10 гривень. Який числится, як интерактивный тир у нас. У нас він числиться інтерактивним тиром. Його пан Поляков поставив на учет. Який Поляков? Хто такий Поляков? Я не знаю. Є керівник ліцею Марченко. Руки уберіть. Ну, двух дошок. Оце? Да. Електронний камера-датчик. А камера-датчик? Ключ, який має. Да. Ну, він стоїть 2 тисячі. Да. Його дають предприятия. Габаритний макет автомата АКМ. Он на стене висит. Так, здесь. И там два. Два, да. Два, один сортирован. Зарядный пристрель для зарядки аккумулятора макетов. Сейчас принесу, если надо, я принесу. Ну, принесите, надо же, поднимемся. Программное обеспечение. Вот этот диск, это программное обеспечение. Электронный ключ. Электронный ключ. Электронный ключ это дает вышестоящий, то есть кто продает вот это все, они дают электронный ключ, да, чтобы войти в систему. Электронный ключ его ни в руках не поддержишь, это система. Я знаю, он не работал здесь никогда. Так у него даже откуда, я знаю. А что вы на него переводите? Вы должен здесь был пистолет к нему, это не делать. Вот у колонки. Комплект кабелей. Электронный ключ вартість электронного ключа.
зрозуміло, що ціна комплекту 60-70 тисяч гривень. По цінам 2007 року. Не, ні, він працює для урока, але по ньому показують це. Єдине, що стріляти не може. Що, ми макети смотримо, да? Давайте. Они газовые, предназначены под целевого 90. Это смещающимся из российского производства. Добре, а что там написано на том макете? Бува не пневматический пистолет. Нет, МП-65АК. Та нічого не пропадало. Ліцею, дозвольте я скажу. Саме співробітники цього ліцею, які вже звільнені на цю хвилину, із восьми підписантів, шановна комісія, семеро вже не працюють. Открадено. Розумієте? А чому ви знаєте? Можна посмотрети? Шановна, руки заберіть, будь ласка. Я роблю доповідь комісії, вам не можна. Я звертаюсь до комісії, а не до вас про лікарню. Значить, якщо цікаво, не провокуйте, не провокуйте. Слушайте, о чем вы говорите? Вы слышите себя, нет? В комплекте разные номера, да? Це пневматичний пістолет, а не макет. Макет чим відрізняється? Він повинен бути зі сталі. Розумієте, я спеціально з собою взяв магніт. Розумієте, а це силуміновий. Который проверяли, как хочется силуміновий. Маса і того 870 грам. Так, да, да, но це повітряний пістолет. Макет масооборотный вартує 5000 гривень. Там один пістолет був украдений, вот такой. Я не знаю. Один был пістолет украдений, вот такой. Та посмотрите, посмотрите, записайте. Лидер, активный тир. В нем было. Пожалуйста. Второй пистолет был украденный, под индекс, который был под интегративный тир. Здесь можно был с лазерами, подожди, не поспешался. Потому что я же комиссии показываю, зачем его забрать. Давай. Под, то есть было здесь посмотреть. Подключение было к интерактивному тиру, и здесь было лазерное наведение. Вы меня слышите, нет? Дозвольте подумать. Специалист пусть посмотрит. Значит, пойдите, посмотрите, по какой цене они куплены, по какой цене они числятся. Дивіться, в чому смисл цього підвоха? Пересортицею я це не назву. Це є пістолет. Є виробництво Тайваню, да. Звертаю вашу увагу. Да. А справжній масогабаритний макет є виробництво Радянського Союзу. І є дезактивованим, демілітаризованим пістолетом Макарова, розумієте, бойовим, у якого ствол розрізаний. Цей пістолет не може навіть використовуватись для учбових цілей, тому що він не розбирається, розумієте? І його вага... Хвилину, я вас слухав. Його вага не відповідає поняттям масо-вагової моделі, тому що він набагато легше в зв'язку з тим, що він силуміновий. Бачите магніт? Силуміновий. А оцей повітряний, він стальний, розумієте? Це велика різниця. Тому це не є пересортиця. Це є прямі збитки обласному бюджету. 5 тисяч гривень, я це стверджую. Та не на учеті, є... по 600 стоять у нас, коли покупали. Да, тому що оця подколка вартує 300, ну у вас вона стоїть гривень, а у вас та вона стоїть. Та не я їх покупав, вони в 2006 році покупали. Послухайте, вони куплені. Да, вони не ці ви були приобретені, не ці були приобретені. А друге, я матеріали обліку дивився. Поставте, положите пістолет назад. А знайомте нас, пожалуйста, з матеріалами обліку. Так, у мене питання до керівника. Відповідно до договору 17 про відповідне зберігання від 7 квітня 2011 року музею було передано між замовником, працівником ліцею та виконавцем Кремінчуцького ліцею поселеного військового фізичного підрозділу. Ось договор 2011. Є список тих експонатів, котрі знаходяться в музеї, знаходились на час. Ліцей. Да. Сюди, значить, коли коснувся вопрос, хто відповідає за музей, Дворницький тоді відповів, не я. Значит, потому что по акту 2011 года его принял, по-моему, бывший завхоз Марченко тогда был. Значит, Дворницкий сказал, я ничего не знаю, я ничего никому не передавать не буду, я ничего не принимал. Поэтому мной был издан приказ
все составлена комиссия, и все, что в музее было, поставили на наличие. Учет. Да, вот, в наличии, что было. Да, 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 в наличии. А что было в наличии? Были ли... Все, что есть, акт инвентаризации, пожалуйста, было. Акт инвентаризации. То есть там нет ордена славы, я не нету знаю, комплекта там... гласности, да, стоимость которых какого? Превышает... Значит, все ордена, смотрите, медали, все, что было, все находится вот здесь. Угу. Пожалуйста, можете смотреть. Вы можете с... Ну, посмотрите. Заборонено. Мы заехали. О, не, ну мы тут приложили. Ну что вы тут делаете? Нет, так подождите. Если это музей, так это история. Ой, это история. Даже вот, бачите. Музей – это история. Ты куда же его? Куда же его? Два, три больше. Того, что не знаю. Вот там комната начинается. Она полная. 40-летняя комната раскидывали. Это понятно. Значит, смотрите. Послушайте, мене уважно. Людина, оце людина, яка зображена на фотографії, після смерті її родичі принесли сюди, оце все. Свічка в музеї? Це ж музей. Це ж музей. Ну, а оце, оце що, дуже убирають? Оце дивіться, оце було ще Пенсацького. Так це історія. Це ж історія. Це історія. Подождіть. Та подождіть, а фашистські ті самі? Це ж історія. Ні, куди їх дівати оце? Подождите, там это бачите, история, историю же не изменить. Люди в окопах там убивают наших людей. Не, подождите, у вас разные понятия. И разные понятия. Понимаете, не история, а не формування патріотизму. Ми ж не кажемо. Ну, ми ж історію. Ну, то ж можна було позабирати. Ну, так, можна було позабирати. Вот это ж можна було все убрати. Щоб його не видно було. Патріотизм. Зачем оно нужно? Дітям оце. До кожен день один якийсь наш хлопець чи побільше гине. І так уже написав, якщо це експонат, пишіть і повідомляйте історично, але це ще повторю. Це протирічить формування патріотичної свідомості. Ні, я не обвинувачую, я просто зупиняю ваш вибач. Невідомо річ. Совєтський самоліт, німецький, понятно, все. Это що? А оце що? Тоже нам понятно с вами. Міна. І мені понятно. А що вам, от що вот это обозначає? Так звана георгіївська стрічка. Зачем вона там в этом місці? Ну так спросіть. Вон, казачі форми, їх треба обов'язково спрятати. А чому спрятати? Ось же дивіться, вони тут багато чого спрятати. Я знаю. Тут було рази 3-4 більше, якраз. Отам кімнатка, вон справа, бачите, там кімнатка. Вона була забита експонатами, забита. Я ще стол стояв і на столі. Так, повно було експонатами. Ну там вже і мульт. Як назріла така нагальна необхідність моменту створення ліцею, жодного разу даний навчальний заклад не тестувався. Коли комісія вивчала діяльність даного закладу, звичайно, по всім критеріям абсолютно, починаючи від навчального процесу, виховного процесу, харчування, проживання, побутової умови, вивчалося абсолютно все. Звичайно, комісією були знайдені недоліки, виявлені, які, на які було вказано. Пізніше, за листом народного депутата, за зверненням також, тут працювала державна інспекція, яка вивчала діяльність даного закладу, склавши своє враження, свої пропозиції, свій план усунення недоліків, який розробив саме на ці зауваження і пропозиції. І ну, більшість цих недоліків було усунуто протягом даного періоду. Якщо ми будемо визначати дійсно необхідність даного закладу, поспілкувавшись з дітьми, поспілкувавшись з викладачами, звичайно, сьогодні виникає в першу
першу чергу такий висновок, що заклад надзвичайно необхідний, надзвичайно актуальний на час. Звичайно. Які саме? Висновки були зроблені саме по плану перевірки, усунути недоліки, був розроблений план. У Державної інспекції навчальних закладів України, котра проходила тут навчальному закладі в кінці прошлого року, минулого. Я вам зачитаю один абзац. В ході перевірки встановлено ряд порушень вимог законодавства та недоліків у роботі ліцею. Зокрема, в частині організації навчально-виховного процесу, харчування ліцеїстів, умов їх утримання, видання домової документації. Це лише витяг. Хотілося б почути, що було усунуто, що, чи були висновок, відповідають дійсності, були порушення харчування ліцеїстів, або і що всі зауваження і всі усунуті недоліки, є повністю висновок, який можна знайомитись, просто я можу його зараз зачитувати, але це займе мені півтори години. Добре. По всьому, розумієте? Які усунуті недоліки, які не усунуті, я вам загалом сказала, визначила, що те, що можна було усунути, те, що залежало безпосередньо. Видання ділової документації мається на увазі зауваження по журналу, не перевірялися, якщо там не належна, недостатня кількість, оцінка десь не виставлена, недостатня кількість там перевірок з боку заступника директора, про що учнів ліцею поступали, ну, умовно кажучи, там, з 2010 по 2015 рік у вищі військові навчальні заклади. Так, ми досліджували цю статистику, десь рік на рік не приходиться, але там від 70 до 65% так коливається. Якщо враховувати, наприклад, заклади силових структур, пожежні, там, льотні, вертольотні, або, наприклад, є міліцейська академія, не міліцейська, внутрішні справи, МВД. Якщо враховувати всі навчальні заклади, тоді близько 70-75% дітей. На рівна чи якось не є? Там були коливання, але, ну, щоб сказати, знаєте, що від 10% там до 70%. В чому не заключалися проблеми? І коротко, що зроблено тоді з харчуванням і утриманням? Було так, стало так. Чи є ще запитання, поки депутат, чи є запитання? Будь ласка, запитання. Скажіть, будь ласка, ну думка дітей вам понятна, тобто діти всі за, всі непогано тут учаться і також далі йдуть вчитися по спеціальності. Бо мені б хотілося, є тут представник родительського комітету дітей? Є тут? Скажіть, будь ласка, я займаю дітей, ми почули, це понятно. А скажіть, будь ласка, мнение родителей. Може, лучше, чем родители, никто нам это не подскажет. Мы приехали, посмотрели, а нам надо понимание родителей, которые каждый день связаны с этим лицеем, с детьми, дети приходят, что-то рассказывают. Ну, как бы у вас свое мнение. Вот хотелось бы вас выслушать. В этом плане. Можно я немножко специально? Я бывший военнослужащий, проходил службу совместно с бывшим начальником лицея Поляковым Владимиром Григорьевичем. Прекрасно знаю методы работы. Прекрасно на протяжении сын сейчас заканчивает военный лицей, второй год учится. Прекрасно вижу работу, методы работы данного командования. Я не вижу никакой разницы. То, что начинают там игра слов, просто игра слов, бездоказуемые факты. И вот эти вот постоянные вот комиссии, проверки, они просто будоражат весь коллектив. Я вот от имени родительского комитета хочу попросить, давайте наконец-то мы поставим точку в этом вопросе и решим эти все проблемы. Потому что это сказывается на воспитании наших детей. Они как губки впитывают это все, им 16 лет, они формируются как личность, понимаете? И вот это даже офицеры, все воспитатели, они и воле судьбы они отвлекаются, будем назвать вещи своими именами, вот этих проблем... своих должностных обязанностей. Там, где больше они могут уделить детям нашим времени, им приходится встречать эти комиссии, пояснять, эти дознания, расследования. Давайте в конце до концов прекратим это все. Придем к общему мнению. Мы, например, претензий у нас нет. Дети довольны и все. У меня сын с детства мечтал быть военнослужащим.
Все. Это мнение всех родителей. Это мнение второго курса. И от имени родителей второго курса. Вот, пожалуйста, первый курс. Первый тоже. Да. Пусть скажет первый. Я могу немножко дополнить, что ребенок сомневался, поступать или не поступать, идти или не идти. Долго думал, решал, либо в школе оставаться, либо идти в военный лицей. И полгода уже проучившись, он первый месяц тогда тяжело, второй месяц тяжело, то есть ребенок уже втянулся, ему нравится, и он сейчас уже думает, чтобы действительно поступать дальше, либо в военное какое-то, либо, может быть, МВД, либо, ну, то есть ребенок уже определился, да, и уже у него появилось. Ліцей тут нещасний випадок, якщо це так. І тут зірвалася якась учбова... Півтора роки назад. А, ну я вибачаю. Мені сказали, що півтора місяці. Так, ну ви ж не є. Це був факт. Більше, ніж було, і щось було, от шеф-кухар Юрченко, і це оголошено до Гани. З метою посилення контролю розроблено заходи по забезпеченню повноцінного раціонального харчування. Утримані приміщення. Якщо по самим прикладам, по самим санітарним нормам для шкіл-інтернатів 6 квадратних метрів на дитину в спальному приміщенні, згідно 717 постанови, про ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою, норма 4, але вона у нас під то, трошки менше. Ви бачили, що в койці стоять два яруса. Значить, всі недоліки, які кожна комісія знаходить, ми їх стараємося вирішувати. Зараз зміни до статуту внесені. Зараз ми бажаємо, штат буде, посади приведені у відповідність, тому що згідно 717 постанови посади називаються по-одному, в класифікаторі посад ці посади нема, тобто заробітну плату платити як. Це ну, такі моменти, які ну, не від мене вони залежать. Тож зараз ми разом з департаментом освіти, з обласною радою, їх питання всі знімаємо, вирішуємо. Щоб привести ситуацію, як коли от ви теж це питання більше до Бельфільського комітету, якщо вашу дитину ізбив п'яний вихований в сильному алкогольному сп'янінні, що ви зараз ви мені говорили? Був випадок, коли тут п'яний вихователь збив дитину. Ми можемо дивитися на відео, у вас є Wi-Fi. Ми можемо зараз всій комісії предоставити відео, як п'яний вихователь принесе останні сварчі. Давайте фамілію вихователя. Шелученко. Так, фамілія Шелученко. Так. Значить, я вам можу зараз представити документи. Значить, ви піднімали це питання 2 роки тому назад. Так. Це питання розслідувала прокуратура, є відповідь прокуратури. У мене, будь ласка, ніякого злочину, нічого там не було. А питання, що він зовсім не терезом відійде, там зовсім немає. Давайте, не, ми можемо тут є Wi-Fi. Подождите, стоп. Ми можемо через 20 років. Я не знаю. І всі так, це прекрасно бачать. Це відео діти скинули в інтернет. Це відео ми можемо зараз всі подивитись, як він матюкав дітей, як він був п'яний тут і збивав дітей. Все, що ми все виправили, і зараз такого ні. І не може бути. Я вам отвечаю. А я вам отвечаю. Подождите. Вас тоді не було. Під час, прошлий год назад, під час приїзду комісії, 24 року. Я прошу не перебувати. Єдине, що прошу. Не треба налітати, ми в гостях, вважайте чемно. Значить, мені не дали можливість, на жаль, задати запитання департаменту освіти. Перше питання. Ви кажете, що немає підстав для догани керівнику. В мене в руках лист Державної інспекції навчальних закладів. Не заангажована структура. Яка сповіщає про ряд порушень по перевірці депутата Верховної Ради пана Яроша. Реакції ноль, підстав нема на ваш розсуд. Добре, відложимо це в сторону. І
інша комісія. Депутата є така Гринчак, голова комісії Верховної Ради по освіти. Гриневич. Це ваш запит. По цьому запиту членом комісії був голова громадської ради при облдержадміністрації пан Шаманенко. У нас на руках його довідка про результати перевірки. Йому було задано три питання. Окремі питання управління загальноосвітнім навчальним закладом, окремі питання забезпечення якості управлінської діяльності і третє питання. Значить, не будучи так, не роз... третє питання відкритість і публічність діяльності ліцею. Людина абсолютно со сторони, бувший військовий, голова громадської ради. По 12-бальній системі він поставив, як член комісії, 4 бали, 7 балів і 4 бали. Реакції, недоліки вказані. На ваш розсуд підстав для догани немає. Третя комісія... Почекайте, я ж попросив. Не треба шуміти. В гостях вас бачу, ми не розуміємо. Тепер, далі, підстава травмування дітей систематично. Пан Ворона, бувший голова обласної ради, був дуже обурений в зв'язку з тим, що ряд травм, які одержали діти, не були навіть донесені до власника, що є прямим порушенням до обласної ради. Через півтори роки депутати вже взнають... Питання. Ви ж казали, що будете задавати питання. Задавайте чи питання. Це є підставою систематичне травмування? Ось підбита рана правого віка після отбою. Підстав немає до керівника. Підрив гранати в руках. Учбове з травмуванням з пересадкою шкіри. Підстав на ваш розсуд. Чи є підстави в зв'язку з тим, що значить, викладено на ваш розсуд нововиявлені обставини, чи є на ваш розсуд підставою для винесення догани керівнику ліцею? Не просто там додали десь кашу півкотлети, а конкретно травмування дітей. І так далі. І остання репліка невелика до батьківського комітету. Батьківський комітет, не бубніть. Дайте мені слово, дайте, будь ласка, слово. Я дочекався, я вас не перебував. До батьківського комітету. Все, як кажуть, познається в сравненні. Для того, щоб судити, що є і як було, треба вивчити статистику. Конкурс доходив в цьому ліцеї до 3,5 чоловік на місце. Зараз ледве один до одного. Звичайно, ви з точки зору суб'єктивного фактору, і ми це шануємо і розуміємо, з точки зору інтересів вашої дитини. Але повірте, при ефективному управлінні діти набагато більше б знання мали, набагато трепетніше, як кажуть, відносились до їх правів, розумієте, до їх прав. Розумієте, все в сравненні, з точки зору вашої дитини може й добре, а з точки зору інтересів держави не так добре, як воно може стати. Все постається в сравненні, ви не можете судити, що було раніше. Який саме? Тепер ви вже помовчите. І я вам там, ви казали, численні случаї травмування. Так от, за 2015 навчальний рік у нас ні одного випадку травмування, на щастя, немає. А в прошлому році один випадок, по позвоночнику, перелома позвоночника не було. Не було, це Трачевський, дитина з Полтави. Помилково поставили тут діагноз, це було на заняттях в коледжі, дитина підскользнулася на лестниці, впала, родителі приїхали, забрали в Полтаву, відвезли до лікарні, травма, ушиб. Ніякого, як тут поставили компресійний перелом, немає. Це є медичні довідки. До вас можна питання задати? Так, будь ласка. До вас як до керівника. Перше, чи є ви в дружніх стосунків з паном Москаликом? З паном Москаликом, який є Депутат обласної ради Рядкова Олег Григорович, член комісії.
Добрий день всім, Валерій Віталійович. Питання такого плану. У мене є інформація, що якби є текучка кадрів, да, чи як називається. Дуже багато фахівців за останні 3 роки змінилося у нас, викладачів і вихователів. З чим це пов'язано? Значить, я відповім, це хвилини 3, будь ласка. Значить, на момент моєго приходу в цей навчальний заклад, це було 3 жовтня 2012 року, військовою людиною тут був один я. Ту людину, яка мала військову освіту. Згідно з вимог 717 постанови, вихователем в цьому навчальному закладі може бути людина з вищою військовою освітою, яка прослужила на офіцерських посадах не менше 4 роки. Старшим вихователем командиром роти може бути така ж людина, але яка прослужила на посадах не менше 8 років, вже не 4, а 8 років на посадах від командира роти і вище. Я пишу, у нас представники міліція, МРЕО, 69-та, як воно називається, колонія виховна. Тобто, ну так, і тому, ви маєте в виду Матвієнко? Вас. Шо-шо? А, ну так, це коли мені, я помню, коли мене призначали на посаду, один із депутатів казав, що я не маю військової освіти, у мене вища військова освіта, я закінчив 85-му року в Київське вище військово-інженерне училище зв'язку імені Калініна. 22 роки маю вислугу. Ну, перебило мене трошки. І тому люди не розуміють. Допустимо, Максим Юрійович Березін, тому як вихователь, мені треба було показувати дітям, як йому, як вчити дітей заправляти ліжко. Це не повинен робити начальник училища, ліцею. І тому я питався вчити. Хто вчився, той вчився, але хто не хотів вчитися, вони не хотіли. Ну, зате ми хотіли, давайте будемо відкровенними, час казати, дайте мені посаду заступника. Сразу посаду заступника, людина повинна пройти якісь ступеньки. Я звертаюся до представників громадськості. Пріоритетом можуть бути лише один – це вихованці цього закладу. Вони – той центр, навколо якого функціонує даний заклад. Вони повинні формувати тут погоду, і будь-які заходи, які тут відбуваються, повинні відбуватися виключно в інтересах вихованців цього закладу. А коли ми перевиходимо його площину, Марченко такий, не такий, догана є в директора, немає догани в директора, є відповідні органи, які повинні дати оцінку діям керівника даного закладу. Ні я, як депутат обласної ради, ніхто не викінчий з-поміж нас, бо нас голослівно не вправі давати оцінку діяльності керівника даного закладу. Я можу висловити своє бачення від того, що побачив. Але я можу говорити сьогодні, продовжити про ті пропозиції, про ті недоліки, на які нам вказували на сьогодні діти. Я їх викладу письмово за результатами сьогодні і сам щось буду ініціювати. Шановні представники громадськості, шановні батьки і депутати, наше з вами сьогодні спільне завдання – допомогти вижити цьому навчальному закладу. Треба погасити абсолютно всі оці градуси, які вже назріли на сьогодні в суспільстві навколо цього закладу. Тому що і видно, що ситуація вона переростає із площини, це дуже погано. От те, що ми сьогодні тут сидимо всі разом, видно, що дана ситуація вона вже переросла дуже давно із площини освітньо-виховної, на якій повинна вона була розв'язатися. Патріотичної підготовки тут дуже погано, відчуваєте запах самтепщини. Офіцери, ну от ваша поведінка мені дуже не подобається. От як ви реагуєте, і те, що знову ж таки, я бачу музей, я бачу знову ж таки російська мова і тому подібне. З вами на українській мові розмовляти? Нема питань. Взагалі. Я скажу своє тоже. Ви знаєте? Давайте я скажу. Ви до мене? Ви до мене звертаєте? Я своє скажу, а ми до мене говоримо. Ви до мене звертаєте? Ми потім поговоримо з вами. Олександр Іванович. Моя думка така. Знову ж таки. Я відчуваю, інтуїтивно відчуваю, що щось не так. Зрозуміло, що коли ми до того, як ми приїхали, це не так, як в Великій Сорочці ми приїхали. Ніхто не знав, коли наш приїзд тут надрайвали. Вичищено, але відчуття фальші я відчуваю. Тому моя точка зору, і хотів би
розкладати, так, щоб член голова комісії поставив на голосування порядок денний про винесення довгострокового розірвання контракту. Якщо директор навчального закладу не боїться, він піде на це і поки виконуючим обов'язки йде нехай сміливо на конкурс і там доказує, які хороші чи не хороші. Моя точка зору, такі навчальні заклади повинні максимально бути, в них повинні бути хлопці, які прийшли офіцери зону так званої АТО, це російсько-української війни. На жаль, ці прапорці, там Росія, всякі червоне російське, не способствує до патріотизму. Тому совдерський радянський дух тут відчувається в мене. Тому, Сергій Миколаївич, прохання моє поставити все-таки на голосування цієї комісії про дострокове розірвання контракту. Якщо ні, якщо не прийде голосування, якщо цей, то дійсно залишилося менше року готувати і, як на мене, багатьох навчальних закладів скидати оцих. Я, навіть якщо не цей, я відчуваю регіоналівське у вас, дуже багато такого. А я комуністичний від вас відчуваю. Комуняка! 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 І багатьох навчальних закладів вичищати. Дякую. А в мене є до вас пропозиція. А обласна рада може прийняти рішення вести? По тому, що він же ж вже коли обласна рада прийняла його, що він начальник вже ліцею, що він діяв? Він прийшов сюди, визвав нас всіх вихователів. У нас був це зараз один вихователь ось залишився, який працював. Він нас визвав, сказав, що все, ребята. Ну, тобто ми поговорили, він дає всім премії. Кожен місяць він видає премії. І визиває нас потім вихователі всі, це підтвердження є один, зараз можемо ще позвонити інші вихователі. Нам потрібно було 70% принести йому в кабінет. Коли ми підняли вопрос, коли це була дуже серйозна ссора у нас в кабінеті в нього. Коли підняли вопрос потихеньку, перший, мене звільнили по статті, я суд виграв. І що він зробив? Він мені в трудовій книжці спочатку написав, що за систематичне виконання службових обов'язків, коли я приніс рішення суду, що незаконно був звільнений, він мені пише, що запис був здійснений помилково. Це в трудовій книжці. Є рішення суду. Це є вже порушення законодавства, правильно? Є за порушення законодавства. Рішення суду немає. Ви є рішення. Ні, рішення суду. Є рішення суду. От. Слідуючий пішов, Зібров, який тут був в кортінг, федерація кортінга тут була, піднімав, кандидат мастера спорту. Він скільки кандидатів мастера спорту зробив на спеціалістів? Скажіть, будь ласка. Я вас посадю. Давайте не відповіді запитання. Да. Це ваш виступ. Тобто були кандидати мастера спорту. Їм було заборонено їхати на соревнування. Всім абсолютно. Було заборонено. Вони, це родителі приїжджали, писали. Стосовно дострокового розірвання контракту з керівником навчального закладу. Я знову ж таки зараз озвучую не позицію комісії, а озвучую свою точку зору, що якщо ми йдемо на цей крок, для цього дійсно треба документальні офіційні підстави, з якими контракту із начальником Кременчуцького ліцею з посиленою фізичною підготовкою, хто за, прошу голосувати. Хто проти? Ні, члени комісії. Хто утримався? Рішення не прийнято. Як би там не було, дійсно, і Анатолій Миколаївич сказав, і я спілкуючись з дітьми, є проблеми. Ідеальних у нас немає. Проблеми є. Ми маємо тримати ці 10 місяців, які залишилися питання військового ліцею на повному контролі як з боку департаменту, так і з боку комісії обласної ради. Я прошу депутатів підтримати ініціативу Івана Васильовича стосовно дійсно введення сюди двох додаткових штатних одиниць. Це дуже просто зробити для того, щоб посилити виховну роботу у даному національно-патріотичне виховання у даному закладі. І зараз ми пропозицію теж проголосуємо. Хто за те, і це не
Члени комісії. Це буде теж рекомендація обласної ради на те, щоб було виділені департаменту фінансів і комісії кошти. Я дуже прошу вас, як представників громадськості, тому що, можливо, те, що ми побачили сьогодні, ну, я говорю про своє враження, тому що воно більше на сьогодні було позитивне, ніж негативне, то я думаю, що це все таки... Комментируйте, що ви виділи ваше мнення. Ну, те, що я казав на комісії, все-таки відчуваю негативне в мене якесь відчуття, от Совдепщини, Радянщини. От по офіцерах відчуття, що все-таки вони не готові виховувати патріотичне виховання от в молоді. Тому тут треба зміни, кардинальні зміни. Я розумію цих молодих хлопців, активістів, які намагаються це щось зламати. Якби вони, багато хто із них до нас вже приходили, прийшли АТО. Я б, чесно кажучи, більше довірив їм, цим хлопцям, керувати, навчати цих молодих хлопців, які підуть в навчальні заклади, військові навчальні заклади. Тому я вважаю, що комісія зробила неправильно і треба все-таки виносити на сесію обласної ради про дострокове розірвання контракту. Таке заведення потрібно? Обов'язково. Їх потрібно навіть більше бути. Як на мене, повинно в Полтавській області бути декілька закладів, щоб хлопці могли, але повинен бути якийсь навчальний заклад для дівчат, щоб, тому що поки ми живемо на кордоні з імперією російською, у нас буде постійно це військова загроза. Тому у нас як повинні бути військово підготовлені як і хлопці, так і дівчата. Ну, побачено, я мушу сказати, я тільки що говорив це в інтерв'ю. Як на мою думку, в мене враження таке, що тут недостатньо ліцеї, приділяється увага покращенню побутових умов ліцеїстів. Третій поверх недобудований 3 роки, душові не зроблені. Це говорить про те, що керівництву все-таки треба більше уваги приділяти не відбілювання свого іміджу. А оце залишилось 10 місяців чи скільки в нього до закінчення контракту. Оце його буде і шлях, якщо він повинен показати, що він зробить третій поверх, де люди, діти повинні чи то спальні приміщення, чи то повинні бути спортзал. Душові кабінки – це не такі великі кошти, особливо за душові кабінки. Вже і батьки, і спонсори, і міська влада можуть там знайти якось 20 тисяч гривень і зробити. Я думаю, це не ті. Тому керівництву потрібно працювати і працювати. Тому я вважаю, що критика, яка лунала, вона справедлива, нормальна. А то, що депутати прийняли таке рішення, ну вибачте, так вже ж на то є думка депутатів. Ну такий коледж нужен? Безумовно. Про це навіть і мови не мови. Цей коледж не тільки потрібен, він актуальний, по-перше. По-друге, діти тут навчаються, їм це подобається. І саме головне нам зробити так, щоб найкращим показником буде те, що 100% дітей, які тут навчалися, отримали подальшу освіту в вищих навчальних закладів. Оце буде гарна буде позиція і гарний результат буде. І керівництво ліцею, і нашої обласної ради.